український медійний простір сколихнула новина про події, які начебто готувалися у Придністров'ї. Нагадаю, що 28 лютого у Тирасполі зібралися депутати усіх рівнів. Уже лише анонсу подій на початку тижня стало достатньо, щоб згенерувати, так би мовити, тривожні настрої в українських медіа. Адже минулого разу такі збори відбулися аж 2006 року, коли схожий з'їзд ухвалив рішення про проведення референдуму щодо майбутнього регіону. Сам референдум відбувся того ж 2006 року, і, як оголосив місцевий центр виборчком, начебто понад 97% жителів Придністров'я підтримали його майбутнє входження у склад Росії і збереження так званої незалежності, доки приєднання до РФ не відбудеться. Ну, а цьогорічне зібрання у Тирасполі, зрештою, відбулося. Його учасники дійсно закликали Росію вжити заходів для захисту Придністров'я. Це цитата. Ну, і хоча поки що далі заклику подія не розвинулися, тим не менше, тиждень занепокоєнь щодо можливого чергового загострення поблизу наших кордонів взагалі диктує необхідність подивитися на ситуацію на заході нашої державної межі. Це рубрика «Акцент». Ми назвати Олексій Фадєєв. Сьогодні робимо акцент на ситуації при західних кордонах України. І говорити про це будемо з гостем у студії. Це Дмитро Левось, політолог, аналітик аналітичного центру «Об'єднана Україна». Правильно, пане Дмитре? Вітаю вас у ефірі. Вітаю. Дякую, що прийшли. І почнімо, напевно, з першого питання. Ну, напевно, що такого. Ну, от якщо взагалі подивитися на сухі факти, ми побачимо, що ситуація при наших західних кордонах поблизу, так, в сусідніх країнах, вона ускладнюється для нас. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням? Ну, так, можна про це говорити. І, ну, самі факти говорять про це. Да, вони попереду біжать, да, тому що так дійсно от, і ситуація на українсько-польському кордоні. Так, і так. Якщо говорити от про такий, ну, ранжир чи там хіт-парад, як то зараз модно казати, яка ситуація, в якій сусідній країні найгарячіша, найскладніша, скажімо так, на тепер, найінтенсивніша? Найінтенсивніша, так, дійсно, я думаю, що ситуація з Польщею на українсько-польському кордоні, знаєте, знову ж таки, чому? Тому що тут і важливість, а тут знову ж таки такий момент, ну, наприклад, з Угорщиною нічого не змінилось. Там все так, як і є. Нічого, да, не міняється. Тому, і, в принципі, нічого. Там Орбан застиг у Бурштині. Да, і ми нічого і не очікували. Хоча, да, у нього, у Орбана, до речі, тут з'явилася така фраза, що Угорщина зацікавлена не в тому, щоб був кордон з Росією, а щоб було утворення на схід від неї. Да? Ну, це само по собі хамство, але не звикати з хамства, щодо хамства з цього боку. Ну, про Орбана ще поговоримо. Да, він але, там великий миротворець. Та, да. Часом, да. Да, але так, дійсно, ситуація з Польщею. Чому? Тому що це важливий кордон. Через нього йде до нас не лише по військове постачання, і це наш зв'язок багато в чому, наш зв'язок зі світом. І оце блокування, яке відбувається, це, да, це те, що впливає. І більше того, ми бачимо, що воно вже спричинює і такі внутрішньополітичні і ментальні певні настрої безпосередньо в Польщі та й у нас. І це те, що викликає, ну, скажімо так, занепокоєння. Скажіть, вся ця ситуація в Польщі, вона, ну, дійсно, це чиясь політика. Зараз не будемо називати нікого, нічого, але просто чиїсь дії. Взагалі, як ви бачите генезис ситуації, так би мовити? Ну, я би сказав, що насправді не варто шукати там якихось простих пояснень, да, як у нас тут часто полюбляють, і знову ж таки, і при цьому посипати голову попілом, от Україна сама винна, ми не вміємо там дружити, або там наші бариги винні, да, винуваті, ну, от через їхні версія, так, дії. Так. Да. Насправді все дещо складніше, хоча насправді це не складність, а це просто, ну, об'єктивно. Давайте подивимось. Це є кілька складових. Одна складова – це криза сільськогосподарської політики Європейського Союзу, певним чином. Да? Тобто, оця ситуація, чому вона полягає? Якісь параметри можете навести? Ситуація, да, ситуація з цими дотаціями фермерським господарством, ситуація з
тим, що з жорсткою регламентацією виробництва сільської продукції в Європі і неможливості зайти на той ринок і іншим, да, країнам, які вступають до Європейського Союзу, в тому числі, да, наприклад, Україна, яка теж з аграрним сектором. Це один момент. Другий момент – це, власне, та історія, від якої нікуди не подінешся. Да, оці комплекси і міфи щодо українців, які є в Польщі. Тобто реально, історичне підґрунтя, да, під цим. Воно, звичайно, да, воно спрацьовує тоді, коли кризова ситуація, звичайно, ну, особливо, якщо підбурити, то, звичайно, воно спрацьовує. Угу. Це особисте прагнення безпосередньо польських політиків скористатися ось такими ситуаціями, які виходять з-під контролю, тим більше, що в квітні вибори, да, угу. Тобто тут треба згадувати. Ну і хто б щоб не казав, але рука Москви. Да, не будемо перебільшувати її вплив, але певні речі... Але те, що вплив є, то... Так, звичайно, він є. Чому? Угу. Тому що, ну, давайте згадаємо, ви знаєте, знову ж таки, такий достатньо показовий момент. Оце викидання зерна, що для українців однозначно аморально. Чому? Тому що, ну, у нас є травма Голодомору. Точно. Та травма, точно, якої немає ніколи. І травма... жнив, да, вже так, так, звичайно, да, і травма війни. Жнив, да, тому що, угу, от, наприклад, тому так, це дії з виставляння техніки, яка була так, знищена російськими окупантами, да, вони, в принципі, біля логічно, перетину, от, якщо, да, якщо є емоційний от такий удар, то, угу, відповідь теж, да, важко сподіватися, що не буде емоцій у відповідь. Так ось, це, ось це підґрунтя. Ви знаєте, тут такий момент, що, як на мене, дивно, да, якщо фермери викидають зерно в будь-якому разі. Да? Чи була травма Голодомору, чи не була. Розуміють, так ось, як це дається. Да, так ось цікавий момент. В Польщі завжди, насправді, ми в соціалістичній Польщі, в Польській Народній Республіці, да, завжди були приватні господарства, завжди були фермери, завжди. Але з'ясовується, що оця травма комуністичною ідеологією, вона, в принципі, і де є таке бажання, а ну-ка, покараємо цих буржуїв, якихось трейдерів, які везуть через нашу територію зерно, вона насправді теж присутня. Да? Тобто це ну, парадокс з одного боку, але воно дивно є. Ось що. По-перше, ну, як ви правильно зараз сказали, зерно везеться транзитом переважно, так, через територію Польщі. А друге, це те, про що ми знаємо завдяки, зокрема, і журналісту, нашому колезі, журналісту «Української правди» Михайлу Ткачу. А це те, що в той час, як транзит з України перекривається, транзит з Білорусі і Росії іде. Так, і це, до речі, достатньо показовий момент. От ми, у нас, да, ми завжди треба подивитися, зрозуміти польських фермерів. Коли польські фермери починають перекривати кордон з Литвою, щоб, чому? Тому що, мовляв, туди заїжджає українське зерно, а потім повертається звідти, ніби є така схема. Ну, це, знаєте, по-перше, це пояснення так нагадує цих антивакцинаторів, які, так, нас всіх хочуть вколоти для того, аби ми чіп, потім чіпувати, щоб захворіли, щоб нас чіпували. Да, це приблизно такий момент. І другий момент... ну, це от просто, да, вже це от вони взялися в цю боротьбу заради боротьби. І другий момент, і не визнати себе неправим точно ніяк не можна. Другий момент, знаєте, такий достатньо показовий щодо російського збіжжя. Зараз відбувалися протести ще і в Латвії, і в Литві фермерів. І мені так доводилося читати, що говорять вони якраз латвійські, литовські фермери однією з вимог виставляють відсутність імпорту із Російської Федерації, зерна і інших сільгосппродуктів. А про Україну нічого? Вони про, я вам більше скажу, читав інтерв'ю одного з латвійських фермерів в Латгалії, це Східна Латвія, він якраз, як тваринник, да, ну, у нього тваринництво, він якраз був задоволений тим, що дешеве українське зерно зайшло, да, тому що це дозволяє от таким невеликим фермерам, які займаються тваринництвом в Латвії, виживати. Тому ось такий погляд також є, і він теж справедливий. Так ось вплив Москви, насправді, ну, не тільки оцей ідеологічний, а давайте згадаємо, да, тобто, ну, насправді, да, той самий Рафал Мекля, про якого багато йдеться,
У нього і свій бізнес з Москвою завжди був, да, з Росією. І от радикальні оці такі структури, да, вони теж завжди орієнтувалися на Москву. І знову ж таки, з радянських часів певний вплив на спілки оцих сільгоспів виробників завжди у КДБ існував. Ну, зрештою, да, ми всі можемо згадати про оцих політиків. Да, Маріуш Піскорський, да, який вже там, можливо, може, вже навіть і вийшов із тюрми. Так, тобто цей вплив існує. Не варто його перебільшувати, так. Але разом з бажанням політиків, які хотіли би, да, там якось погратися в велику політику напередодні виборів, і ситуація може виходити з-під контролю, да, так, як дехто із західних дипломатів про це говорить, якщо перебуває в Варшаві. Це абсолютно може бути. Ну, і отак. Ну, тобто, коли ви маєте на увазі старих політиків, ви маєте на увазі і те, що, імовірно, у Польщі існують ностальгічні настрої стосовно, можливо, Росії, як, я не знаю, як кого, ну, правда? Ви знаєте, я думаю, тут насправді вони маргінальні, от саме такі настрої, але так, вони дійсно існують, ну, я би тут просто не варто про них забувати, так, але вони так, вони, і Росія на цьому грається однозначно, так, тобто картинка от викинутого зерна, це однозначно була картинка в інтересах Москви, тобто хто б це не зробив, в темну він був використаний, чи свідомо він це робив, але це було. Коли відбувалися всі ці події, і я пам'ятаю, що і в мене з'являлося це запитання, і в соцмережах просто люди ставили його, чи є в Польщі центральна влада взагалі? Ну, я розумію, що це риторичне і жартівливе трохи запитання, хоча гумор тут такий чорний. А насправді ви би могли пояснити, як політолог, чи можливо у вас є версія, чому польська влада займає по відношенню до України і українського зерна теж таку, я би сказав, біполярну позицію? З одного боку, безумовно, поляки допомогли нам на початку повномасштабної агресії і, напевно, допомагають досі, і ця допомога абсолютно цінна, і ну, ми її цінуємо, ми за неї вдячні. Але з іншого боку, чому така, ну, я би не сказав, зовсім вже інертна, але, ну, некваплива, скажімо так. Ну, так, я думаю, що якраз отут от, це елемент от цієї гри з боку центральної влади, да, тобто скористатися, ну, по-перше, скористатися оцим електоратом радикальним, якому подобаються такі дії, да, ну, так, от, да, от, ми тут боремося з... Політичний серфінг. Да, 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 да. І тут, але в цьому політичному серфінгу завжди є нюанс, чи не накриється хвиля. Так, да. Дуже тим більше, складно втриматися на дошці. Да, тим більше, знаєте, ну, от зараз, насправді, я гадаю, що позиція України, ну, в тому числі, коли Зеленський закликав до переговорів, вона була логічна, да, воно сприймалося багатьма як надто театрально, да, оця вистава, ну, на що це на кордоні зустрічати, але чим закінчилося? Зараз все рівно йдуть переговори. Тарас Качка, да, заступник міністра економіки, потім інший, да, Кубраков, да, тобто все це переговори ведуться, да, тобто вони йдуть, вони і так само з і інший момент. Знову ж таки, апеляція України до Європейської комісії теж була абсолютно логічна. І, до речі, зараз, коли з'ясовується, що тут Європейська комісія йдеться про дотацію Польщі в 139 мільярдів євро, так, да, так, то виникає питання, чи дійсно це не було метою, да, от цих всіх заморушень. І тому важко тоді повірити в те, що це був стихійний процес протест проти цих от нехороших зернотрейдерів, які ніби завозила, а потім і польська сторона не підтверджувала до кінця. Да? Тобто тут багато таких цікавих речей. Тому я думаю, що, знаєте, коли ми часто звинувачуємо самих себе, що от ми не зовсім розуміємо, що в якій ми ситуації, в умовах війни, то можна завжди дивитися і, наприклад, інших. Да? Тобто теж люди і політики, вони є лише людьми і політиками. Вони теж, і інфантильність, вона притаманна, ну, багатьом країнам. Ну, а відповідно, якби потяг до простих рішень,
Ну, протяг, протяг до простих рішень. Знаєте, що теж цікавий момент, знову ж таки, з приводу от, Європейської комісії. Європейської комісії і Європі, в принципі, слід замислитися от, щодо перегляду взагалі своєї аграрної політики. Тому що, ну, один раз 139 мільярдів, там, другий раз, і ми ж, тим більше, що ми десятиліття бачимо цей шантаж фермерський в різних країнах, так, коли то французькі фермери там цими молоком миють підлогу, там, да, і там, площі у Франції, там, і де завгодно, да, то там яблука десь викидаються, тобто це все, це зараз якраз, як на мене, такий подзвін уже, да, що щось треба робити. Тобто Євросоюзу варто замислитися над якимись системними рішеннями, так, звичайно, а не давати кожен раз, тим паче 139 мільярдів в Україні, 50 на 4 роки розподілили. Да, а тут, за один. Ну, ми не члени Євросоюзу поки що. Да, ну це теж. Скажіть, будь ласка, чи є у вас бачення, яким чином може завершитися, розвинутися до якого там, до якої стадії ситуація в Польщі? Ну, важко сказати, тому що насправді те, що ми зараз бачимо, у мене є все ж таки такий обережний оптимізм. Саме через ці 139 мільярдів теж, в тому числі. Але ми бачимо, що переговори йдуть складно. Чому? Тому що, коли зазначається, раптом з'являється інформація про те, що про повне, ми тут говоримо, причому з польської сторони, ми говоримо про повне перекриття кордону. До речі, що знову ж таки починають невірно інтерпретувати. Чому? Тому що там все ж таки йде про товарообіг і товарообмін. Так, Туск саме це говорив. Да? А там заголовки кричущі, клікбейтні починають кричати, так, все, кордон з Польщею питає ембарго. Тут перекривається повністю, да? Тому тут і як же ж наша там зброя піде і все, тому тут це такий момент достатньо показовий. І тим не менше, я думаю, що от, певний оптимізм є, от, тому що обережні коментарі з українського боку, да, тому я думаю, що але це політичне рішення саме з боку Польщі і має бути активність Брюсселя. Це те, про що от Україна завжди зазначала. Да, звичайно, так. Не наче арбітра. Так, так. Арбітра. Добре, давайте перейдемо до наступної нашої країни-сусідки. Справа в тім, що протести польські, вони широко відомі, і вони широко висвітлювалися в українському медійному полі. От Словаччина трошки тихіше все провела. От 22 лютого у Словаччині фермери влаштували найбільший протест в Україні, до речі, з моменту створення Словацької Республіки. Акцію організувала Словацька палата сільського господарства і продовольства і Словацька аграрна палата. Протестувальники вимагали прискорення прямих виплат, скорочення бюрократії та перегляду зеленої політики Євросоюзу. Ще один камінь спотикання. І також вимагали переглянути торгівлю з третіми країнами. Зокрема, виступили проти імпорту агропродукції з України. Акції протесту, найбільші в історії Словаччини, тривали 22 лютого з 9 до 15 години. Пане Дмитре, ну, Словаччина невелика країна відносно. Чи мають, на вашу думку, оці протести в Словаччині з 9 до 15? Вибачте, просто мені якось впало в око цей час проведення найбільшої акції фермерів. Ну, вона, напевно, була наймасштабніша по всій країні і так далі. Чи здатні вони стати отим зерном, з якого переростуть, з якого протести почнуть ширитися? Чи словаки більш спокійні? Ну, щодо спокійні, знаєте, тут теж воно завжди умовно. З огляду на те, що це для України важливі відносини з усіма західними країнами. Це наші сусіди. Західними сусідами, да, то нас тут зі сходу, да, Богдемилово. І з півночі. І з півночі, так. Тепер уже, да. От, то це, звичайно, що треба увагу приділяти. Я б теж не став так, ну, тож апокаліптичного тут прогнозу малювати, тим більше, що... Ні, в жодному разі. Да, тут, але я думаю, що тут, ну, мабуть, що певна загроза є, але вона все ж таки складеться в якихось інших умовах. Чому? Тому що все ж таки, так, ми усвідомлюємо позицію нинішнього прем'єра. Фіцо, Роберта Фіцо. Але ми знову ж таки побачили, що насправді, незважаючи на його цей настрій, він є достатньо обережним
для того, аби, ну, по-перше, екологічна ніша Орбана уже зайнята і в Європейському Союзі. Орбана Європа не витримає, да, болівар другого, да, не тобто, це, тобто і за темпераментом, да, це не так, воно, не так воно працює. Ну і знову ж таки, перед очима є вже і досвід того, як Орбана, скажімо так, зуміли... Так, ну, його три рази, що не менше, на наших очах просто якось... Абсолютно, я, тобто... я не можу вжити правильне дієслово, хочеться інше, але в ефірі не можна. Але три рази, один раз він випив кави на голосуванні щодо початку переговорів, другий раз не знаю, що він там пив, але 50 мільярдів. Так. І втретє, це Швеція. Якимось чином Орбана переконав. Це, да. І, тобто, це говорить... До речі, знову таки, знаєте, цікавий момент. Ми доводилися спілкуватися з європейськими дипломатами з країн, що для нас є союзниками. І обурення позицією Орбана, наприклад, вона була, ну, ще перед повномасштабною війною. Вони завжди дивувалися, як так може бути, да? Тому, ну, стільки механізмів, стільки всього. І це не було пов'язано з Україною. Це було просто от, ну, той шантаж. Європейські справи. Да, суто європейських справ, цей шантаж. Знову ж таки, можливість, ну, бути не європейцем в плані там судової системи, в плані освіти, да, ну, ми знаємо всі ці речі, вони 10 років тому почалися. Безумовно. О, да, і, і з'ясувалося, зрештою, да, що цей механізм є. Тому от я думаю, що оцей приклад... Угорці ніколи не приховували той факт, що вони не зовсім європейці, да, ну, вони просто давно більше, тут живуть. Ну, само пан Сіярто, да, говорить, от славяні там, на схід від нас, да, там, тобто у нього там є ці нюанси. Но, тому, так ось, ну, оцей приклад перед очима Роберта Фіца, я думаю, що він десь зараз, ну і знову ж таки, дещо інша ситуація насправді в Словаччині. Хоча, до речі, нас оці залишки цього, я б не сказав залишки, да, от російський вплив, який там трансформувався через такий оцей славянофільський вплив, він там, він є достатньо серйозним. І сприйняття нашої війни в Словаччині достатньо своєрідне. От. Але я думаю, що отут, в зв'язку з цим, оцього симбіозу влади і таких протестів, поки що на даний момент, ну, важко сказати, чи не важко сказати, скоріш за все, його такого не буде, щоб настільки масово. Не буде, так. Ну і як вже про Орбана, ну, до речі, Фіцо, це важливо, цього тижня у Франції був український саміт, відбувся, так? І головна тема зборів – не дати Україні програти, знайти боєприпаси, забезпечити, поки не проголосували у Сполучених Штатах, так? А більшість країн шукала порозуміння, де брати снаряди, як воювати. А от Фіцо шукав миру. І він навіть сказав, наприкінці у Парижі панувала суто бойова атмосфера, каже Фіцо, яка підтримувала війну, а про мир не було жодного слова. Це мене особисто дуже засмучує. Я можу підтвердити, що є країни, які готові відправити своїх солдатів в Україну. Ну, це він на Францію, власне, на заяву Макрона. Є країни, які кажуть, ніколи, ну, і серед них Словаччина ніколи не відправить, так? Є країни, які кажуть, що цю пропозицію потрібно розглянути. От наша влада орієнтована на мир, наша влада відмовляється від продовження війни. Не будемо надсилати зброю в Україну, ми зосереджені лише на цивільних проєктах. Наша влада відмовляється від продовження війни. Ну, слухайте, ну, від продовження війни тут закликають відмовитися. Ну, ми ж розуміємо, ви знаєте, до речі, дуже показовий цей захід був, да? Бо створення далекобійної коаліції. Так. До речі, дуже цікавий був виступ прем'єра Хорватії Пленковича, да? Який сказав, що у Хорватії є свій досвід перемоги в своїй вітчизняній війні, і ми готові поділитися з ним з Україною. Да? Тобто це... Але, звісно, що слова пана Макрона щодо можливості відправки військ до України, це, звичайно, що це початок. Да? Звичайно, що всерйоз початок. Це поки що там сприймати. Але це... пізніше Макрон, але ви ж бачили, що він повторив, що це було усвідомлено. Але це тектонічний зсув, який, до речі, теж, от ми зараз можемо, тут можна теж багато про це говорити, але дійсно, да, що сталося? Суб'єктність Європи, до речі, те, чого Франція хотіла вже давно, да, вона підвищується. Дуже давно, да, і дуже засмучилося, да, через те, що дісталося це. Автономний суверенітет, чи там якась формулювання.
регулювання якесь таке було. Потім усвідомлення, зрештою, що Україна воює за Європу також. І Росія є ворогом, тобто, і що зрештою це загроза, яка потребує якихось інших, більш радикальних рішень, і знову ж таки, що це позиція не однієї Франції, ну, а як мінімум там кількох, там трьох чи кількох країн, яка уже проговорена, тобто, само ця ідея вже живе, да? Тобто, і вона вже, так, вже існує. Так, це колосальні зміни. Більше за все мене потішила реакція наших користувачів інтернету, тому що Твіттер для будь-якого там телевізійника – це просто настільний цей. І хтось написав, коли була реакція Кремля, що сказали, що Макрон такими темпами може закінчити так, як Наполеон. І хтось із наших написав, так що, дійде до Москви? Спалить. Спалить, так, абсолютно. Ну, слухайте, пане Дмитре, і ми нарешті дістаємося, тобто, отак, щоб підсумувати просто Словаччину і Угорщину, чи варто ждати, чекати на якусь неприємність? Знаєте, я думаю, що тут якраз, якщо навіть неприємності і будуть, то тут нічого такого несподіваного. Ми і так знаємо, що там може бути. Ну так, а Орбан, тим паче, вже знають, де в нього кнопка, що називається, в Європі, і там вже якось легше. Тоді логічно ми підступаємо до, якби, я би сказав, виновників, винуватців, занепокоєнь сьогоднішнього тижня, дуже умовно винуватців, я, звісно, нікого не обвинувачую ні в чому, а Молдови, а точніше... винуватці, ну, Придністров'я винуватці. Чекайте, ну, скажімо так, скажімо м'яко. Ми трошки похвилювалися кілька днів, зрештою побачили напередодні, значить, що там було на з'їзді, ну, окей, може бути і так. Але скажіть, будь ласка, Придністров'я як утворення, таке дивне утворення, яке існує вже скільки? 30 років? Більше? Ну, так, вже більше виходить. Більше. Звичайно. А наскільки це може бути, я би спитав, небезпечно? Потенційно. Ну, як на мене, то, звичайно, в будь-якому разі, от така територія, такий регіон, це завжди небезпека. Чому? Тому що, ну, він не контрольований, да, знову ж таки, до речі, за визначенням Європейського суду з прав людини по кількох справах він вважається територією окупованою Російською Федерацією, оскільки Росія там здійснює ефективний контроль, да, там, от, тому так воно. Да, умовні миротворці, мандат яких, ну, він... м'яко кажучи, умовний, знову ж таки, тільки там навіть не в рамках СНД, а там Росією, хоча з ним там рахується та сама ОБСЄ, та, тобто як з фактом склади, да, оці, знову ж таки, да, все це, звичайно, що це завжди загроза, да, тобто інша річ, якого масштабу, в наших умовах, умовах великої війни з Російською Федерацією, так, це те, що в нас також відволікає завжди українські сили, да, увагу. Знову ж таки, там йдеться там про те, про абсолютно суцільну психологію обложеної фортеці і пропаганду руського міра, яка там просто, да, панує. Це той момент. Щодо безпосередньо військової загрози, я би, знаєте, все ж таки трохи по-іншому це оцінював. Чому? Тому що, ну, якби могли, то ударили б звідти весною 2022 року, коли росіяни просунулися в Баштанському районі, біля Вознесенську були, готувалося десант в Одесу, якого так і не сталося, да, цього не сталося. І із всього того ми однозначно що бачимо, що керівництво Придністров'я, воно намагається зберегтися в цих умовах, ну і за можливості зберегти ось цей от статус такої сірої зони, який і дозволяє їй існувати, так, стільки років, добре існувати. А зараз ми поговоримо з людиною, яка точно знає, от зі свого досвіду, напевно, тому що людина, депутат молдовського парламенту від владної партії «Дія та солідарність», це пан Оазу Нантой, він підключається до нас. Пане Оазу, добрий вечір. А ми не чуємо вас, пане Оазу, будь ласка, щось зі звуком. Чомусь ми вас не можемо почути. А це не в мене. Я вже є. Добре, дякую. Все.
Так. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Скажіть, будь ласка, ми тут з паном Дмитром Левусом розмовляємо якраз про наші сусідні країни України. Ми говорили про Польщу, ми говорили про Угорщину і Словаччину. І от дійшли до Молдови і, власне, Придністров'я, або Трансністрії, напевно, правильніше мені сказати зараз. Скажіть, будь ласка, на тепер, от як у Молдові сприймають Придністров'я як явище? Наскільки роз'єднаними, я би так сказав, є регіон і решта країни? Окей, я, з вашого дозволення, перейду на російську мову, тому що не живу в українськомовному середовищі. Так. То, що було конфліктом в 92-му году і актом вооруженої агресії зі сторони Російської Федерації, превратилось в уродливе сожительство на протяжении 3 десятилетий, и в основе этого сожительства были корыстные интересы международной сети организованной преступности, которая состояла из коррумпированных чиновников Кишинева, Киева, Одессы и не только, и, соответственно, в Тирасполе. Потому что тираспольский режим, так называемый конфликт, был прикрытием вот этого криминального бизнеса в особо крупных масштабах. Параллельно, конечно, был российский фактор, но Россия надежно поймала Молдову в пятисторонний капкан, так называемый переговорный процесс. Россия пыталась 25 ноября 2023 года навязать, 2003, ой, извините, как время бежит, да, навязать подписание меморандума Козака, так называемого, который бы узаконил контроль со стороны России над Республикой Молдова, но это сорвалось, и поэтому Россия довольствовалась своим незаконным военным присутствием и этим пятисторонним форматом. Конечно, ситуация радикально изменилась после 24 февраля. Я хочу подчеркнуть одну принципиальную вещь. У меня нет шапкозакидательских настроений применительно к вооруженному потенциалу на левом берегу Днестра. Но в 93-м году Украина и Россия подписали соглашение о военно-техническом сотрудничестве. И согласно этому соглашению, Россия могла свободно через территорию Украины провозить вооружение, технику, военнослужащих, так называемое Приднестровье, и оттуда, и назад. После аннексии Крыма в мае 2015 года Украина расторгла это соглашение. И, соответственно, Россия утратила возможность ротации своих военных только через Кишиневский аэропорт. И как следствие этого феномена или этого статус-кво, сейчас более 70% военнослужащих в этой оперативной группе российских войск это жители левого берега с российскими паспортами, которые пошли служить не ради Путина, а ради зарплат. И, соответственно, в их среде не наблюдается суицидальных этих самых настроений умирать за Путина или воевать против Молдовы. Когда на левом берегу был запущен фейк-ньюс о том, что будет мобилизация, люди с левого берега кинулись куда? На правый берег. 354 тысячи жителей левого берега, это абсолютное большинство, имеет молдавское гражданство. И будьте внимательны, после 24 февраля 2002 года в 3 раза возрос поток людей, которые хотят получить молдавское гражданство. Да? Так что эти все разговоры Министерства пропаганды из России, что там живет 200 тысяч российских граждан, это все бред кремлевской кобылы. І поэтому пане Лазо, скажіть, будь ласка, чи можу я вас перервати, вибачте, як сприйняли оце звістку про з'їзд 28 лютого в Придністров'ї? Як сприйняли в Молдові? Да, во-первых, рядові граждане Молдови в первую очередь подумали, ой, что будет, как бы не было какой-нибудь дестабилизации. Ну, люди боятся. Люди понимают, что война, люди понимают, что, конечно, человек это такое существо, что привыкает ко всему, но опасения есть. И когда было заявлено о проведении этого спектакля под названием «Съезд депутатов всех уровней», то многие напряглись.
Я, кстати, ехал в такси на вокзал, чтобы поехать в Киев на 24 февраля, да? И водитель такси, как мы говорим, российскомовный, так аккуратно узнавши меня, начал интересоваться, а во что это может вылиться? Люди хотят безопасности. Но мы понимаем, что для того, чтобы оценивать события на левом берегу Днестра, нужно в первую очередь бросить взгляд на карту боевых действий. И до тех пор, пока Россия далеко, на левом берегу, по моему личному мнению, ничего серьезного быть не может. То, что произошло 28 февраля, это был спектакль. Режиссеры были в Кремле. И мы можем только предполагать, что этот спектакль будет использоваться в российской пропаганде для того, чтобы попытаться, так сказать, раскачать лодку в самой Республике Молдова, где нас ожидают важные политические события, а именно избрание президента и референдум по европейской перспективе Республики Молдовы. Я ожидал, что этот спектакль в Тирасполе будет каким-то образом упомянут в выступлении кремлевского фюрера, но этого нет. Он отделался общей фразой, что защита соотечественников на Донбассе и в Новороссии. А есть некто Медведев, который заявил, что ждет возвращения Одессы куда-то там в Россию. Ну да, Медведев, он такие. То есть мы прекрасно понимаем, что этот каннибальский путинский режим, если его не остановишь, он будет продвигаться дальше. Но пока что основ для паники нет. Підстав для паніки немає, пане Азо. На жаль, час у нас короткий. Я вам дуже дякую за ваш час, який ви нам приділили, і за цю розмову. Нам дуже було важливо почути вашу думку, тому що ну про Молдову ми щось, звісно, розуміємо, як про сусідню країну, але треба ж давати слово фахівцям. Я вам дуже дякую за це слово. Дякую. Дякую. Вам все теж добре. Гарного перемоги, вечора. Перемоги і миру. Гарного перемоги. Вечора вам. Перемога обов'язково буде, і мир теж буде. Дякую. До побачення. Я нагадаю, що з нами був Оазон Антой, депутат Молдовського парламенту від владної партії «Дія та Солідарність». Пане Дмитре, отже, ми сьогодні поговорили про 4 країни і один регіон, сусідні з Україною. Чи можете ви зробити, знаєте, такі загальні висновки нашої розмови, чи взагалі ситуації? От пам'ятаєте, такі щось типу меморандуму Бромберга, якщо пам'ятаєте, що Стругацьких? Ну, точно ми знаємо, що хтось, не будемо зараз казати знову хто, хтось ситуацію розмухує і використовує всі проблемні вузли для того, щоб її, значить, каталізувати, так? Чи не так, так? Так, ви знаєте, я думаю, що так, ситуація зараз складна, дійсно, і ми це бачимо і по, от, і по ситуації на кордоні з Польщею, і по Придністров'ю, де, ну, там, де чим би ще не скористатися, да, от, якщо є такий вічний такий подразник. Але знаєте, що я хочу сказати, що навіть якщо здається, що якось так все погано, то насправді можна, знаєте, про що згадати? Ну, по-перше, непогано. Чому? Тому що, знову ж таки, от як пан Нантой сказав, дивимось і на ситуацію на фронті, да, теж тяжко, теж, але весною 22-го було набагато тяжче. І найтемніші часи, вони, найтемніша година, вона перед світанком. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за те, що ви нам приділили час. Це була гарна розмова, і я вважаю, що важливо, тому що ну, ми маємо якось давати відповідь на занепокоєння, які існують. І хоча зараз зрозуміло, що непокоїтися не було чого, насправді, я думаю, що регіон Придністров'я і сусідня Молдова, ну, по-перше, це сусідні, наші сусіди, добрі сусіди, сподіваюся, я маю на увазі Кишинево. І, по-друге, регіон Придністров'я, дійсно, як ви теж сказали на самому початку, він не є абсолютно безпечним, так, і увага має бути приділена йому. Це ми сьогодні і зробили трошки, але пояснили якісь речі. Я сподіваюся, що трошки більше зрозумілості настало, хоча би крапелька.
Дмитро Левось, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у нас сьогодні в гостях. Сьогодні до нас включався Оазон Антой, депутат молдовського парламенту від владної партії «Дія та Солідарність». Ну, а мене, як ви знаєте, звуть Олексій Фадєєв. І, як ви знаєте, марафон триває, то зараз буквально за кілька хвилин випуск новин. Анастасія Давгола розкаже про головні події. Можливо, почуємо щось нове і позитивне.